Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви. Терористи так званих ЛДНР засудили українського правозахисника Максима Буткевича до 13 років. Про це повідомляє слідчий комітет РФ. Крім того, терористи засудили ще двох українських військових. Віктор Холозей отримав 8,5 років, а Владислав Шель – 18,5 років позбавлення волі. Так звані суди звинуватили українців у начебто жорстокому поводженні з цивільним та застосуванні у війні заборонених методів. Нагадаю, Максим Буткевич вступив у лави ЗСУ торік в березні. Він український правозахисник і журналіст. Буткевич потрапив у російський полон на початку червня минулого року.